Давайте дивимось тут, що тут у нас. Опа. Тут у нас рожева. Синя. Такі барви картоплі в цьому році. Друзі, всім привіт! Кінець серпня. Сонце світить, вітер дує. Картопля дозріла. Як кажуть, картопля сама себе не викопа. Тому мусимо приступати до цих робіт. І в цьому відео покажу, яка вона в цьому році. Бо вона у нас була експериментальна, піддавалася дослідженням. Сподіваюся, вони вдалися. І зараз з вами будемо дивитися, що з того всього вийшло. Більше про це я розповідаю в відео, яке робив при посадці картоплі і при догляді за нею. Я зроблю посилання вгорі і посилання на ці відео внизу в описі цього відео. Можете проглянути. І там теж багато корисної інформації. Ну, зараз одягаємо рукавиці, беремо лопату, яка сама копає картоплю. І вперед до роботи. Так, ну, давайте дивимось тут, що тут у нас. Опа. Тут у нас рожева. Все. Без фітофтори, бачите. Так, а ну тут синя. Різнобарвна, фітофтори нема. Вже декілька років я картоплю, як і сад, який плодоносить, вже не обробляю хімічними препаратами. Це тільки біопрепарати. Так і в цьому році. Картоплю я обробляв лише один раз, коли вона зійшла. Тільки біопрепаратом. Разом з іншим садом все під один гребінець. І як і минулий рік, жука я не бачив. Він мене також. І я думаю, що цьому сприяли декілька факторів. Перше, картоплі мало. Жуку вона не цікава в такій кількості. Там, де суцільна картопля, дивлюся на городах, там його просто уйма. Друге, картопля в садку. За деревами він, коли летить, може промазати і не сідає на неї. Це є про біорізноманіття, яке дуже корисне для всіх культур. Картопля корисна для яблунь, яблуні корисні для картоплі. Біопрепарати і гриби, і бактерії, якими я обробляю сад і город, корисні для всіх. Тому жук їв не нашу картоплю в цьому році, як і колись. Такі барви картоплі в цьому році. Райдужні. Я не є прихильником садіння і копання картоплі. З дитинства так склалося. Але я є прихильником якісного екологічного харчування себе і своєї родини. І суп ми точно варимо. Іноді варимо і картоплю. Дітки полюбляють. І я за те, щоб вони їли точно все це чисте і вирощене з любов'ю. Тому гештальт картоплі залишається в нашому житті. Мусимо його весною відкривати, а восени закривати. Наші соняхи на городі подобаються не тільки бджолам.
Друзі, от і все. Картопля по цю сторону трави, як кажуть. З фіскарсом ми справились десь за 2-3 години. В принципі, класне тренування вийшло на свіжому повітрі замість душного спортзалу. Тому можна тренуватись. Картопля – це ще й ціле естетичне мистецтво, художнє. В ній може бути багато відтінків, барвів, навіть форм. Можна отримувати ще й естетичне задоволення від цього процесу. Серед загроз, які зустрів, копаючи картоплю, це були кілька личинок хруща. Але я, людина добра, залишив їх жити, бо комусь над вишнями весною треба буде гудіти. Ту акустику і ту мелодію, яка прописана в нашому, мабуть, ДНК вже, маємо зберігати. В основному така середнього розміру, класна, комфортна. Видно було, що їй не вистачає все-таки вологи. Літо було сухе, не таке, як минуле літо, але там 2-3 дощі за літо – це ні про що. Я вже забув, коли картопля мені приносила таку радість. Найбільше, що мені здивувало, це те, що немає жодної картоплі з сухою гниллю, з так званою фітофторою. І це, я не пам'ятаю, щоб у нас колись таке було. І я думаю, що в цьому велику роль зіграла триходерма, якою я обробляв картоплю, замочував її перед посадкою. І в тому відео про посадку якраз я показую, як це все відбувалося. Це, скоріш за все, найголовніший фактор. Тому точно буду далі продовжувати так робити. Плюс триходерма, вона ще й збагачуватиме ґрунти для інших культур також. І додаватиме їм імунітету. Наступні фактори, думаю, це те, що ви дивились те відео і набажали дуже багато всього по картоплі. Тому дякуємо вам. Дивіться далі. Ми радіємо з таких результатів. Тому це приємно. Трохи сарказма, трохи правди в цьому. Третій фактор те, що це все робиться з любов'ю. Канал, картопля, сад, досвід, яким ми з вами ділимося. В сукупності все це дає класні результати. Тому дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що вчитеся, радієте разом з нами. Є така невелика, її ще називають бебі-картопля. Зараз стає модною, тому ми в тренді. Я думаю, що мульча, яку я робив до картоплі, допомогла їй бути бебі. Якби не було мульчі, була б супер бебі. От і все. Далі шлях картоплі в погріб. А наш з вами допомагати війську від клятого ворога. Щоб ми могли далі їсти цю картоплю, вирощувати її, любуватися, насолоджуватися. Буду вдячний за допомогу, за посиланням під цим відео для 10-ї бригади. Збираємо на засоби зв'язку. Зробіть посильний донат, це буде дуже важлива справа. Бережіть себе,
бережіть здоров'я своєї родини, вирощуйте екологічні продукти, овочі, фрукти, ягоди. Маємо бути здоровими. Всім багато любові. До зустрічі.